Це українська естафета пам'яті «Слава визволителям України» єднає людей від області до області, від міста до міста, від села до села. Сьогодні відбулася її передача від Миколаєва до Миколаївського району. Як це було? Дивіться у нашому сюжеті. Село Новобогданівка Миколаївського району. Місцеві мешканці та численні гості зібралися, аби згадати про тяжкі часи Другої світової війни і вшанувати пам'ять полеглих. Тоді з села пішли на фронт близько 300 їхніх земляків, розповідають місцеві. Повернулися далеко не всі. 145 загинули. Наші земляки приймали участь в визволенні Миколаївщини, а також в інших таких важливих операціях, в тому числі така дивовижна, блискавична операція «Багратіон», завдяки якої було звільнена Білорусь, Польща та частина Прибалтики, і вщент розбита армія гітлерівська, центр. Тому ми дуже пишаємось нашими земляками. Ще чим таке дивовижне місце Новобогданівки, якщо ви подивитесь на ту сторону Миколаєва, буквально через річку, саме звідти десант, 68 десантників вирушили на лодках для того, щоб зайняти позиції в морському порту. У 1965 році на честь воїнів-односельчан, загиблих в боях за свободу та незалежність батьківщини, в Новобогданівці збудували пам'ятник. Біля нього й відбувався захід. Це місце особливе для жителів, тому вони не забувають про нього піклуватися. Нещодавно сквер, де знаходиться пам'ятник, отримав нове життя. Спільно з усіма мешканцями, з усією громадою Миколаївського району, в тому числі і з міста Миколаєва, нам допомагали спонсори, меценати, а також і інші небайдужі люди з усієї України. Цей сквер на сьогоднішній день ми вклали вже більше мільйона гривень без жодної копійки бюджетних коштів. Проєкт триває вже четвертий рік і він не завершується. Тут відбулася передача естафети пам'яті від міста Миколаєва до Миколаївського району. В її рамках передали альбом пам'яті, де учасники заповнюють свої сторінки про події минулої війни. Невідомо, як би склалося наше життя, чи народилися б ми разом з вами взагалі на цей світ, і як би воно все сталося, якщо б ці люди, героїчно викладаючи своє життя і роблячи свій життєвий подвиг заради нас з вами, не йшли вперед і не звільняли від цієї фашистської нечисті наші з вами землі. Сьогодні в Миколаєві залишилось двоє освободителів. Одному вже перевалило за 100 років, іншому ось було в грудні 95, був у нього на ювілеї. Естафета має назву «Слава визволителям України» та започаткована українською організацією ветеранів. Щоб у кожному містечку, у кожному селищі, у кожному обласному центрі, всюди, де живуть наші люди, згадали про ту страшенну війну, про наш внесок в перемогу і подякували ветеранам, які ще живі, їх мало, але вони є, і вшанували подвиг тих героїв. Естафета єднає людей та показує, що українці пам'ятають про подвиги предків і шанують їх. Далі вона попрямувала до Доманівського району. Каріна Новікова, Олег Хусаїнов, МСН.